У Новоселицькому районі запрацювало 10 інформаційних центрів. Кожен отримав комп'ютер, копіювальне обладнання, меблі, моторні човни, жилети, спецодяг, бензорізи, генератори, зварювальні прилади, ліхтарі та інше. Побудована система оповіщення із використанням гучномовців. Але найголовніше – сформовані групи волонтерів. У кожному селі щонайменше по 10 осіб, які у випадку надзвичайних ситуацій першими розпочинають евакуацію населення. Цей проект дозволив вирішити багато важливих питань, насамперед тих, які стосуються повеней і багато років турбують населення наших країн. Ми всі стали більш досвідчені у питаннях боротьби зі стихією. До завершення проекту залишилося всього 3 місяці. Закупівля основних засобів вже проведена. Про це заявила на прес-конференції за участі всіх партнерів з України, Молдови і Румунії керівник проекту Світлана Скаркуляк. Після завершення проекту структури Європейського Союзу будуть контролювати цільове використання матеріальних засобів, за які тепер відповідають голови сільських рад. Європейський Союз має право перевіряти 7 років наявність цих технічних засобів і оргтехніки, і мебелі. Здесь присутствуют сільські голови, тому я довожу до відома, значить, амортизація цих технічних засобів начисляється в бухгалтерії Новоселицької адміністрації. Представники Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області визнали, що побудовано ефективну систему безпеки населених пунктів Новоселицького району. Найбільше уваги волонтерам. Поки прибуде група рятівників з району чи області, волонтери самі прийматимуть рішення щодо порятунку людей і майна. Практика залучення волонтерів у заходах боротьби із стихією в Україні запроваджена вперше. Співпраця і взаємовідносини між 3 країнами дає нам розвиток для подальшої роботи. На прес-конференції були присутні партнери з молдовського міста Фалеште, Ботошан з Румунії, дипломатичний представник Генерального консульства Румунії у Чернівцях. Останні заявили, що затверджено програму транскордонної співпраці Україна-Румунія на 2014-2020 роки. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.